Оборудці на 24 мільйони гривень запобігли працівники Служби безпеки. Схеми розтрат могли реалізувати на Полтавщині. Регіон бере участь у пілотному проєкті із розвитку екстреної меддопомоги. Заробити хотіли на купівлі автомобілів швидкої. Ціни на кожну машину були завищені на кількасот тисяч гривень. Схеми оборудок були розроблені за попереднього керівництва. Говорити про них почали після відкритого листа працівників міністерства щодо зриву держзакупівель. Інформацію про розслідування оприлюднив радник міністра охорони здоров'я Дмитро Раїмов. А профспілки наполягають на ретельному вивченні цієї історії, адже, за словами голови Конфедерації профспілок України, ці гроші могли спрямувати, приміром, на підвищення зарплат медпрацівникам. Саме ці гроші повинні йти на пенсії, ці гроші повинні йти на зарплати. Ці гроші повинні йти на справжню, а не фейкову імені Уляни Супрун медичну реформу. Профспілки, Конфедерація профспілок України вимагає від Національного антикорупційного бюро, прокуратури, всіх новостворених і старих правоохоронних органів розслідувати ці факти і повернути всі ті гроші, які за ці останні кілька років під виглядом медичної реформи були вкрадені у простих українців.